Українські виробники розробили аналог російського дрона «Камікадзе» «Ланцет». Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, роботу тестових зразків цих БПЛА росіяни відчують уже найближчі 2 місяці, коли палатимуть їхні танки. Федоров розповів, що знадобилося півроку, аби розігнати ринок цих дронів «Камікадзе». Я нагадаю, минулого літа Федоров називав російські дрони великою загрозою, з якою треба працювати. І тоді він зазначив, що в Україні є виробники, які вже створили подібний до ланцетів продукт і займаються масштабуванням його виробництва.